об'єднатися, обмінятися досвідом, надихнутись та створити культуру сестринства в Україні. Основні задачі проєкту «Сильні жінки. Я зможу». Це 4 дискусійні панелі, під час яких учасники матимуть змогу послухати історії успіху та невдач, дізнатися, як знайти інвестора для своєї справи, що робити із харасментом та як пробитися жінці в стереотипно нежіночі професії. 12 жовтня сильні жінки завітають до Дніпра. Розповідатимуть про свій досвід координаторка напрямку «Е-Хелс» від Офісу президента Яніка Мирило, письменниця Зоя Казанжи, головна редакторка журналу «Ель Юкрейн» Соня Забуга та інші. У кінці дискусії на учасників чекатиме майстер-клас із самооборони. Захід триватиме із 11 до 18 години. Вхід вільний за попередньою реєстрацією. Посилання на форму та додаткову інформацію про подію можна знайти у соціальній мережі Facebook. Ми приймаємо естафету від Києва, Одеси та Львова, де був цей захід, де були присутні амбітні жінки, які ділили своїм досвідом, мотивацією. Тема жіночого лідерства, по-перше, болить у жінок, тому акцент робимо на жінок, але ми, звичайно, раді бачити чоловіків і всіх охочих. Захід безкоштовний, але треба попередньо зареєструватися. Ви можете знайти нашу групу у Фейсбуку «Я зможу» і там за посиланням зареєструвати, щоб ми просто знали, скільки стільців, скільки людей буде на цьому заході.